Всім привіт! Ви на каналі NetDrive, я Андрій Болілий, і сьогодні продовження нашого проєкту – це Ford Scorpio Neman. І так, з автомобілем багато чого нового сталося. Наприклад, це знову поломки. Так як це старий автомобіль, і знову невідомі приколи стають з ним. Наприклад, це бензонасоси. І так, підіймися. Ось цього я купив був бензонасос. Це був перший фірми BSG. Він поїздив у мене 8 років, потім він поламався і ліг. Потім у мене був дев'яточний бензонасос. Так, оце у нас виходить бензонасос фордовський, який ходив задовго. Дев'яточний, мабуть, я вже викинув. І нарешті я купив новий бензонасос, який, думаю, що од'їздить набагато довше. Зараз я вам його покажу. Одну секундочку. Ось цей бензонасос, який я купив. Фірма Magneti Marelli. Тут заявлено, що він видає 120 літрів за годину і видає 3 бари. Надіюсь, його хватить. Хто розбирається в даних автомобілях, як це Ford Scorpio, напевно, напишіть, будь ласка, яким користуєтесь ви бензонасосом і який ви порадите на майбутнє. Я думаю, що він від'їздить набагато довше, так як дев'яточний мене від'їздив один день. Я його поставив, виїхав буквально до КП, це, що ви розуміли, це 2-3 кілометри. Нажав на газ, вона поїхала, розвертаюся, і вона тупо взяв з горі насос. І все, машина перестала просто їхати. Далі. Я як влаштувався на СТО, поїхав вже на роботу автомобілем. І вона просто тупо стала і не захотіла їхати. В общем, мене відтягнули, ми почистили розподілювач запалення, і це нічого не поміняло, потім вирішили. Ми вирішили заміряти, скільки видає тиск насос. Коли ми поставили манометр, підключили і завели автомобіль, він видавав 1,5 бара. Це дійсно було мало, тому що він має видавати від 3 і вищий бар. І я надію, що мій новий насос Magneti Marelli, як пишуть, це Італія, але я дуже сумніваюся, я не думаю, що він своє відслужить. Багато питає мене в дірик, що з твоїми дисками. Диски, як ви пам'ятаєте, я купив від Ford Scorpio Cosworth, і я їх починав відновлювати. Зараз я вам покажу взагалі, як іде процес відновлення. Так як у мене зараз стоять на моїх стандартних дисках, це зимова гума, і мені подарували літню гуму, і як ви бачите, я вже починав, поставив їх, починав полірувати полки. Як бачите, полки потрібно, коли після поліровки бажано все-таки скривати лаком. Я коли вже їх повністю дороблю, ви побачите результат. Резину я поставив 215-16-55 профіль. По машині шпаклювати я ще нічого не зашпаклював. Одна вже покришка здалася, назад поставив 15-ту гуму. От. Поки що на даний момент автомобілем це вже все, що я зробив. Замовив я також мастило, також купив нові стопи, так якщо ви пам'ятаєте, стоп був розбитий і вже я поставлю новий, буде вже набагато краще. На даному етапі зараз це поки що все, що з автомобілем зробив. До речі, ще хочу сказати, я замовив мастило. Мастило буде заливати лігімолі молібден 10-40, якщо хтось користується цим маслом, буду вдячний, якщо ви відповісте, як воно вам, які є нюанси або наприклад, які переваги. Далі я купив у свого знайомого на СТО нові стопи, які я заміню. Також, окрім масла, я замовив нові свічки. Свічки буду ставити фірми Motorcraft. Надіюсь, що вони відслужать довго, так як раніше в мене вони також стояли. Я був дуже ними задоволений, вони дуже довго в мене, так скажемо, віджили. Зараз на даний момент в мене стоять Denso. Я вам не раджу їх ставити, Denso Q20TT. Я їх поставив, і машина стала набагато хуже набирати обороти, краще, стала хуже їхати, тому я вам їх не раджу. Далі, також я замовив нові бронепровода від фірми Bosch. Далі, масло, я вам скажу, це буде ліпімолі молібден. Потім заказав масляний фільтр фірми Мале. Я надіюсь, що він буде не гірше фірми MAN. Так як MAN-овські мене часто не користувалося, також мені порадили фірми Мале. Далі, що ще я замовив? Хочу,
хочу замовити нові лампи у ближнє та дальнє світло. Ну, поки ще не буду говорити, так як я не знаю, чи вони мені ще дійдуть. В принципі, що? На даний момент поки все. Я хочу також в ближайший час купити повністю нову гуму. Це все-таки буде 215-55-16. Якщо хтось їздить на Ford Scorpio з дисками від Cosworth, буду дуже радий, якщо ви також мені відповісте, чи ставили ви наперед 215 гуму. Так як дуже багато є різнобічностей, хто каже, що буде терти, хтось каже, що не буде терти при виворотах. Якщо хто користується нею, був вдячний за відповідь. Ну, в принципі, все. Диски відреставрую, процес реставрації ви побачите далі. От. Наразі це поки що все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, також підписуйтесь на мій інстаграм. Також буду радий, якщо ви будете підати якийсь донат. 50% від донату буде йти на допомогу ЗСУ. От. Так що всім бажаю гарного дня, мирного неба над головою. Все буде добре. Я з вами, Andrew Drive.